Просто людям хочеться віддати, знаєш, так, щоб в нормальний, знаєш, щоб воно руки пішло. Волонтер Василь Конько готує автомобіль до проїзду по Купчині. Чоловік розповідає, продає машину, аби зібрати гроші на закупівлю дронів для військових. Охочі придбати авто знайшлися за годину. З самого ранку тільки виставили цю статтю, вже люди відгукнулися. Я вже зв'язався зі сходом, зі хлопцями. Вони вже шукають ті дрони, що їм безпосередньо потрібно. Ігор Костюк, він в Карпатській Січі воює. І він буквально 3 дні тому назад запитався, де можна достати ці дрони. З паном Василем вже довший час співпрацюємо. Нещодавно вони привозили якраз партію їх півдронів. Відповідно, ми просили по можливості такі ж самі ще довозити. Це дрони FPV. Вони несуть на собі вибухівку, на певну ділянку, на певну відстань. От. За автомобілем приїхала по Купчині Андріана Копанська. У Фейсбуці сиділа і побачила, що в пана Василя було таке оголошення, ну, публікація, що він міняє Nissan Qashqai на 25 дронів. Це наш хороший друг Василь, це наш волонтер. І я до нього позвонила і сказала, що я хочу приїхати, її забрати. Василь розповідає, продав авто за 9 тисяч доларів. Я не буду сам купувати, віддам кошти, зараз привезуть люди, віддам кошти тим спеціалістам, хто в цьому розуміється. Потім з Ігорем Костюком вони сконтактують і їм напряму доставлять ці дрони. Скільки їх буде? 20-30, я не знаю на ці кошти, скільки вони придбають. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.